Привіт, друзі! Мене звати Таня, і сьогодні я вам покажу, як сплести браслет з бісеру на станку. У мене ось такий станок, який я придбала на AliExpress. Він має ось таких два гвинтики, за які фіксується нитка, та ось така пружина, яка розподіляє ниточку, коли ви її натягуєте на станок. Цей станок довжиною 17 см. Тобто на ньому можна сплести як звичайний тоненький браслетик, так і великий, гарний, широкий браслет. Для роботи я використовую нитку Titan 100. Буду використовувати японський бісер, але можна використовувати будь-який. Китайський, японський, чешський. Основна вимога, щоб бісер був однакового розміру. Не відрізаючи нитку, я буду зав'язувати цю нитку на станок. Ось таким чином, як показую на відео. Можна на 2, можна на 3 вузлики, не принципово, це лише для того, щоб просто ниточку закріпити на самому станку. Далі потрібно натягнути ниточки. І тепер потрібно звернути увагу на те, яка у вас схема. У мене буде ось така схема на 5 бісеринок. Це означає, що мені потрібно 6 ниток. Тобто ви завжди берете на одну нитку більше, ніж у вас є бісеринок в схемі. І тепер ось таким чином я починаю натягувати ниточки на сам станок. Зверніть увагу, що ниточки мають кожна свої комірочки між пружинками. Коли натягнула необхідну кількість ниток, я зв'язую нитку, яка була останньою, з тією, що я з початку роботи закріпила. Ось так мають виглядати ваші нитки, закріплені на станку. Вони в міру натягнуті і розподілені кожна по своїй комірці. Далі беремо шматок нитки приблизно 1,5 метри. Нам потрібно зав'язати цю ниточку на першу нитку, яку ми закріпили на станку, за допомогою 2 вузликів. Беру бісерну голку та продіваю крізь нитку, потім набираю 5 бісеринок для першого ряду і мені потрібно голку провести під нитками, ось таким чином. Тепер я протягую бісеринки по нитці, опускаю їх. І тепер мені потрібно ці бісеринки розподілити таким чином, щоб кожна бісеринка знаходилася між 2 ниточками. Я це роблю ось так акуратно за допомогою голки. Після того, як нитки розподілила, я проходжу голкою в зворотньому напрямку над нитками основи. Затягую нитку і перший ряд готовий. Перший ряд зазвичай погано тримає форму, тому не лякайтеся, наступні ряди будуть все краще. Далі я голку одразу протягую направо під нитками, тому що бісер у мене стоїть справа і мені так зручно працювати, і я ніколи не збиваюся, чи я провела вже голку, чи ні. Набираю наступний ряд, пальчиком притискаю бісеринки і ось так, знову ж таки, в зворотньому напрямку проходжу голкою. Знову
одразу переводжу голку під нитками на станку. І далі аналогічно плету необхідну довжину браслета. А зараз вам покажу, що буде, якщо ви неправильно пройдете голкою крізь бісеринки. Ось ви протягуєте нитку і ось така прикра ситуація виходить. Чому? Тому що ви голочку не пропустили крізь нитки поверх. Тобто ваші нитки піднялися і ви пройшли голкою крізь бісеринки, не захопивши нитки основи. В такому випадку не потрібно панікувати, ви просто знімаєте цю ниточку з голки, набираєте необхідну кількість бісеринок, якщо вони у вас злетіли, і потім повторно, як зазвичай ви проходили крізь бісеринки голочкою, проходите. Але тепер ви стараєтеся більш сильніше пальчиком видавлювати бісеринки догори. Якщо у вас закінчилася нитка, також її можна подовжити. Для цього ви берете шматок нитки додаткової і ви зв'язуєте кінчики цих двох ниток між собою, так як я показую на відео, просто звичайним ось таким вузликом. Кінчики, які у вас залишаються, ви не зрізаєте, а в процесі плетіння вони у вас просто будуть вплітатися у ряди дуже гарно і акуратно, тобто ви їх в принципі навіть і не помітите. Чому так? Тому що ниточка, яку ми використовуємо, вона доволі тонка і вона дозволяє зробити ось так, як я роблю на відео. Якщо ж ви використовуєте товщу нитку, тоді кінчик, звичайно, потрібно залишати менший. Ось так нитка сховалася і нічого взагалі не видно, що ви додавали ниточку. Все, наш браслет готовий, тепер його знімаємо з станка. Ось таким чином ми трошечки розкручуємо ось ці гвинтики з боку і знімаємо браслет. Розрізаємо ту ниточку, яку ми зв'язували разом з іншою, і ось таким чином просто знімаємо браслет з станка. Далі зрізаємо залишки ниток, якщо вони занадто довгі, з обох сторін. Якщо ж вони не довгі, то нитки просто розрізаємо. Далі зв'язуємо нитки між собою по 3 вузлики. Якщо у вас непарна кількість ниток, то останніх 2 ви зв'язуєте з одною. Далі беремо спеціальні застібки для такого браслета, їх необхідно нам 2 штучки. Зрізаємо залишки ниток, залишаємо ось такі невеликі кінчики, змащуємо ці кінчики клеєм і продіваємо застібку на бісеринки. Далі за допомогою пінцета я просто закриваю красиво застібку.
Ось такий результат виходить. Сподіваюся, у вас все вийшло. Дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, пальчик вгору та підпишіться на мій канал. Всім до нових зустрічей!